Столична влада планує викупити 5-й цех заводу «Більшовик» за рахунок боргу підприємства перед містом. Лише після цього можливе продовження реконструкції Шулявського мосту. Наразі ж Кабмін передав завод на приватизацію. У фонді держмайна України оцінили вартість 5-го цеху у 700 мільйонів гривень. В КМТА вважають, що ця ціна завищена, тож наразі приміщення оцінює сертифікований експерт. Міська рада прийняла рішення про викуп цю будівлю 5-го цеху заводу «Більшовик» для суспільних потреб. Наразі проводиться експертно-грошова оцінка щодо вартості цієї будівлі. Також паралельно вчора проводилась мною особисто зустріч з представниками фонду держмайна для координації подальших дій, оскільки ми всі розуміємо, що киянам, місту, інфраструктурі міста та й країні потрібна саме ця розв'язка, яка значно пришвидшить рух транспорту по вказаному шляхопроводу.